Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 серпня. Сьогодні у випуску. Для підвищення вартості проїзду у маршрутках немає правових підстав. Про це заявив журналістам очільник міста Олександр Лисенко. Аукціон живопису. Сумські митці збиратимуть кошти для військовослужбовців. 25 сумських прикордонників живими і неушкодженими повернулися із зони АТО. Наміри перевізників самовільно встановити із 25 серпня нову ціну Олександр Лисенко називає незаконними. Говорить, рішення Харківського апеляційного суду не дає їм права проводити самостійну тарифну політику. Позачергове засідання міської ради відбудеться 2 вересня. На ньому розглянуть питання про скасування рішення виконкому від 19 серпня, який ухвалив ціну на проїзд у маршрутках 3 гривні. Нагадаємо, міський голова вирішив скористатися правом вето. Наразі влада веде перемовини із перевізниками. Їм пропонують зменшити рентабельність з 15% до 5% і таким чином врегулювати перерахунки. Згідно тих розрахунків, які навіть перевізники надали, зі зменшеним пасажиропотоком та зі рентабельністю 15%, цифри у всіх складають від 3,11 до 4,85, і у всіх цифри різні. 3,60 – це не розрахунок і не плюс ПДВ. Цифра такої не може бути. Тому це зрозуміло, що не відповідає чинному законодавству сьогодні встановлення 3,60. Це вже є порушенням, тому що вони зробили всі рівні умови, що не відповідає їх розрахункам, які були подані в наше фінуправління. У Сумах на вулиці Нижній Холодногірській триває боротьба мешканців району з будівельниками, що узялися зводити 10-поверхівку на березі річки Сумки. Зібравши документи, що, за їх словами, підтверджують порушення будівельних норм, активісти прийшли на Раду Майдану просити підтримки, оскільки, кажуть, державні органи їх не чують. От ціла екіпа бумаг, які ми писали, абсолютно ні к чому не привело, хоча нарушень дуже багато. Саме перше – це те, що участка немає в генплані. Тобто громадського обговорення не було, люди навіть не мали представлення про те, що цю зелену зону рано чи пізно застроять. Земельний участок відведен неізвісно на яких основаннях. Ні в плані зонування, ні в генплані цього участка немає. Деякі члени Ради Майдану вже були обізнані у цьому питанні. Якщо ми там сьогодні побудуємо будинок, то через 5 років із бюджету Сум будемо виплачувати гроші на ліквідацію підтоплення. За кілька днів мешканці Нижньої Холодногірської збираються на імпровізований мітинг біля будівельного майданчика. Ми окружені промисловою зоною. У нас в окрузі знаходяться підприємства першої, другої, третьої степені загрізнення. Це насосний завод, Фрунзе і інші. І якщо дивитися документи, такі як державні будівельні норми, там вказано, що в містах, в яких маються такі підприємства, повинні увеличуватися зелені зони, строїтися, робитися сквери, висаджуватися зелені насадження, робитися повинні парки. Что мы видим на сегодняшний день? Вся зеленая зона уничтожается. Непонятно, почему они здесь строят. Здесь пустыря никогда не было. Здесь отдыхали люди, играли в футбол. Теперь здесь будет стоять дом. У нас в городе, наверное, мало пустырей, на которых можно построить дома. Я могу указать товарищу Федорченко место, на котором можно построить даже несколько домов. Возле завода Селми пустырь больше 20 лет. Пускай берет и строит. За радянських часів планувалося, що заливні лужки Сумки згодом перетворяться на місця відпочинку. Але цього не стало, бідкаються мешканці. Такі у нас гарні умови, бачите, бетонний заборчик, вищі у нас гаражі, стадіон. Якщо будуть ще будинки Федорченка, дітям взагалі не буде де гуляти. Чого він лізе на ось ці малесенькі участочки природи, які практично нам оцім усім, хто живе від Холодногорської до парку, отого на проспекті Шевченка, це єдина зона, куди сюди не тільки ми приходимо. І гляньте, 10-поверховки, 14 стоять за нашими спинами, і всі люди йдуть до цієї річечки.
Коли люди перекривають рух вантажівки з будматеріалами, до мітингуючих приїжджає власник підрядної компанії. Та діалог не складається. А если я добьюсь того, что заставит тебя протокол и заставит тебя платить за нарушение вот этого дела? Виктор Федорченко запевняє, будівництво ведеться законно. Мы подготовили все документы, подали в ГАЗ, и нам выдали дозвіл на будівництво. Відстань от річки соответствует нормам 50 метров. Так, расстояние выдержано, оно проверено, есть соответствующие документы. Экологию мы не берем, есть согласование, у нас же есть выкопировка города и есть карта города, где четко указано, сколько расстояния. Посадку дома мы согласуем с архитектурой. Люди расходятся, але кажуть, боротьби не полишить, сподіваючись на підтримку тепер вже громадського об'єднання «Майдан». Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, Руслан Павлов, АТВ. В Україні відзначає День пам'яті правоохоронців, що поклали своє життя під час виконання службових обов'язків. Перед обласним управлінням міліції також відбувся урочистий мітинг реквієм. Імена 26 співробітників міліції та пожежників викарбувані на гранітних плитах. Останній запис зовсім свіжий. Його ще навіть не встигли вкрити позолотою. І сьогодні наш особовий склад несе службу в Донецькій та Луганській областях в екстремальних умовах. На жаль, є втрати. Загинув майор міліції Ткаченко Олександр Григорович. Він нагороджений указом президента орденом за мужність першої ступені. Але в народі його вважають героєм України. Удовам, матерям та дітям загиблих правоохоронців було вручено грошову допомогу від управління міліції, МНС та Сумської обласної ветеранської організації. Сьогодні особливий день для нашої країни. Ми вшановуємо героїв, ваших службовців, які стали честю для нашого народу. Запрошую до спільної молитви за їхні душі. Вони завжди з нами. У своїй урочистій проповіді владика Мефодій наголосив, що ці найвищі особисті жертви не марні. Я знаю, що нелегкий час. Хотілося б, щоб цього не було. Щоб ви тут жили, щоб ви тут працювали в спокої, раділи життю. Але якщо ми сьогодні не зупинимо вогонь малий, завтра цей вогонь агресії переросте на всю країну і може потопити в крові життя всього народу. Тому борімося, брати і сестри. Наприкінці архієпископ благословив тих, хто нині несе нелегку службу в міліції, щоб вони завжди повертались додому живими та здоровими. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області, АТВ. 25 сумських прикордонників живими і неушкодженими повернулися із зони АТО. У Луганській області вони охороняли державний кордон. Засмаглі на сонці з давно неголеними обличчями. У їхніх поглядах і досі читається зосереджене напруження. Вони тільки-но повернулися з фронту. Де були їх хлопці, де хто із близьких, дізнався тільки-но вчора, коли бійці вже прибули на Харківський вокзал. Служба на всегда тяжела, параніше. Це і наряди, це і з ночі без сна. Ну, звісно, там чуть гаряче. Були непосередньо свідками обстрілу території. Я маю до не нас збоку. Обстрілу території, гради працювали. І по нам стріляли теж. Ну, по нам не стріляли з тяжелого вооруження. У нас стрілкове оружие і гранатомети. Іменно по нам. Як воно нині на східному кордоні? Більш детальніше про службу сумських прикордонників дивіться у наступному випуску новин у вівторок. Нагорода для героя. Очільник області Володимир Шульга вручив пораненому сумському міліціонеру Юрію Зваді медаль за військову службу Україні. Також він зазначив, що пишається сумськими правоохоронцями, які несуть службу у зоні АТО. Сумчанин Юрій Звада знаходився у зоні АТО більше 20 днів. Не зміг уникнути поранень. Під час звільнення одного із населених пунктів він разом з іншими правоохоронцями
підірвався на міні терористів. Виїхали 11 числа в Донецьку область, город Сіверськ, для зачистки населеного пункту, іменно города Сіверськ. Нас по рації звав руководитель операції, но давав координати, куди нам двигатися, по якій дорозі. Ну і двигались по дорозі, і как бы там була лужа на всю дорогу. Об'їхати її ніяк не можна було. Вот. І, коротше, вот, тільки в'їхали, ну, тільки-тільки в'їхали в лужу, і взрив, і все. Как бы кабину рознесло. Юрію пощастило вижити, постраждала лише нога. Лікарі говорять, що травми досить серйозні, але обіцяють повністю вилікувати пацієнта. На фоні взривної волни, коли його вибросили з машини, він упав на праве бідро, була велика гематома бідра, яка привела к посттравматичній нейропатії большеберцового і малоберцового нервів правої ноги. І це привело к тому, що нога не функціонує в повній мірі. Больной ходить на костилях. Очільник області нагородив сумського міліціонера медаллю та грамотою. До цього він відвідав у Харкові ще одного правоохоронця – Сергія Кознієнка. Ви знаєте, сьогодні рано вранці, коли я був у нього, біля нього дружина, настрій бойовий. Дуже сподобалось те, що він в гарному гуморі весь час жартував і казав, що хоче ще дуже-дуже пограти в футбол. Губернатор зазначив, що Сумщина ніколи не забуде тих військових, хто віддано служить українському народу. Дмитро Сімоненко, Ніна Повстовська, Руслан Павлов, АТВ. Придбати картини відомих сумських художників і у такий спосіб допомогти армії. Таку можливість городяни отримують 3 вересня. Саме цього дня відбудеться благодійний мистецький аукціон. Поповнити фонд колекції робіт відомих художників або ж просто придбати красу, що з роками лише набуватиме цінність. Так чи інакше, витрачені на мистецтво кошти усі без винятку допоможуть бійцям у зоні АТО. Акцію допомоги ініціювала Сумська обласна організація Національної спілки художників України спільно з Українською академією банківської справи. Була повна свобода вибору. Кожен, що мав собі за можливість, те й виставив. Деякі роботи вже були на всеукраїнських виставках. Всього 60 робіт на будь-який смак. Живопис, графіка, скульптура і декоративно-ужиткове мистецтво. Від класичних пейзажів і знайомих обрисів рідного міста до сміливих форм авангардного світобачення. Середні, ну такі якісь цінники склалися, я рахую, що вони занижені, але от вони там коливаються від 1,5 до 3 тисячі гривень. Вартість робіт, погодили ми так консенсусно з панами художниками, вона коливається, стартова вартість робіт від 1000 до 2 гривень. Невідомо, як піде аукціон, але велика ймовірність, що ціна буде дуже близько до стартової, тому що робіт багато. Усі без винятку представники спілки художників надали щонайменше по одній своїй роботі. Окрім допомоги армії, це ще й чергова нагода поділитися мистецьким надбанням. Завдяки проєкту бажаючі зможуть ознайомитися з іншими творами сумських художників і обрати щось із того, що залишилось поза кадром. Кожного сумського митця дуже багато майстернях робіт. І ці роботи, як правило, дуже мало сумчани бачили, тому що виставки проходять, як правило, 2-3 рази на рік. І тому це ще одна виставка, яка дає можливість художникам виставитись. Художники говорять, не можуть лишатися осторонь подій, що відбуваються на сході України. У мене там на Донбасі дві сестри рідних живуть, і вони... Ну, зараз не можуть дзвонити, тому що там все виключено. Коли дзвонила, говорили, що там страшно. Моя мала батьківщина – це Донецьк. І там поховані мої батьки. І зараз там йде просто війна. І я телефоную, там тітки і все таке. Вбивають, просто вбивають наших побратимів там. Тому це для мене дуже боляче. І я не те, що відгукнувся, а зателефонував Івану, кажу, давай. Він каже, а ми вже вирішили про цю акцію.
Полотна виставлені в художньому салоні спілки художників. 3 вересня в залі наукової бібліотеки Банківської академії відбудеться аукціон робіт. З повним списком лотів, фотографіями картин можна ознайомитися на сторінці Facebook ініціативи «Допомога сумським військовослужбовцям» або звернувшись до координаторів проєкту. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. 23-та річниця незалежності України. У переддень свята в театрі Щепкіна відбулися урочистості. Сьогодні патріотизму українським серцям не позичати. Нація об'єдналась у спільній меті – жити у вільній та мирній державі. В академічному театрі Щепкіна справжній бум національного колориту. У вишиванках та з синьо-жовтими аксесуарами сумчани як ніколи підкреслюють свою приналежність до козацького роду. Вбрання, тому що хочемо підтримати свій народ, всіх нас, хто ми є. Ну, сьогодні в маршрутці всі звернули увагу і зупинку всі запросили на українській мові. Було приємно. Чим багата історія українців та на що здатне сучасне покоління, демонструють сумські митці. Нам надана честь виконувати гімн України сьогодні на відкритті. Я дійсно це вважаю, що нам надана така честь. Ну і на першому поверсі експонується виставка наших творчих робіт відділу декоративно-прикладного мистецтва. Тут і художнє ткацтво, і кераміка, і розпис, отакі різні жанри представлені на нашій виставці. Присвячуємо рідній Україні, присвячуємо величному святу незалежності і 200-річчю Тараса Григоровича Шевченка. Зважаючи на дуже складну ситуацію у державі, ми працюємо над впровадженням в життя таких культурно-мистецьких проєктів, які мають на меті ідею консолідації навколо ідеї державності, виховують почуття патріотизму до нашої держави. Традиційне нагородження чиновників грамотами і подяками відійшло на задній план. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять героїв, які померли за батьківщину. Незалежність, яку в усі часи виборювали наші пращури, потрапила під загрозу. Народна мудрість, що маємо, не зберігаємо, а втративши, плачемо, цьогоріч для українців стала пророчою. 23 роки тому назад Україна здобула незалежність, але вона нам далась, як кажуть деякі експерти, занадто легко. І сьогодні ми справді здобуваємо справжню незалежність. Але Україна – єдина нація, єдиний народ, і ми це відчуваємо, коли зараз вся країна об'єдналась навколо тієї агресії, яка відбувається на сході України. Ціна свободи завелика, втім шлях єдиний та безповоротний. Про це в унісон зі всією Україною твердять і сумчани. Деякі скептики кажуть, аби не почали студенти, так ми б жили б оце і ніхто б не загинув. Розумієте, так як би ми жили і у тому рабстві Януковичевому, і в той зраді. В країні все таке ж блакитне небо, родючі лани та працьовиті люди, які сьогодні на порозі нової ери, ери незалежної та суверенної України. Україно, пам'ятаєш, хай згада славута, як тебе ворожі зграї за. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.